Протягом доби бойовики 6 разів обстрілювали позиції сил АТО. Загинули 3 українських вояків. Бойовики видають себе за нацгвардійців і обстрілюють населені пункти з градів. Перевірено, мін немає. Щойно у Слов'янську закінчили роботу сапери, до міста стали пускати його мешканців, що їх бойовики змусили були стати переселенцями. Ми зараз просто не віримо, що нас визволили, що ми вдома, вже українці. Українська льотчиця Надія Савченко, яку луганські бойовики тримали у полоні, опинилася в Росії як біженка. Слідчий комітет Російської Федерації запевняє, що з'ясовує зараз, з якою метою полонянка прибула в Росію. Відновити Донбас стане у 8 мільярдів гривень, каже прем'єр Арсеній Яценюк. Уряд починає шукати донорів. Донецький губернатор повідомляє, для потреб півночі його області створять спеціальне агентство. Ви дивитесь новини УБР, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. 2 танки і зенітну установку «Град» на позиціях бойовиків близько Луганського аеропорту знищила українська авіація. Бойовики протягом доби позиції сил АТО обстрілювали 6 разів. Загинули 3 українських вояків. Серед них начальник штабу 5-го батальйону тероборони. У нього влучила куля снайпера. У зоні активної АТО бойовики із «Градів» обстрілюють населені пункти, видаючи себе за нацгвардійців. А луганчанам роздають листівки, де звинувачують Збройні сили України у бомбардуванні мирних кварталів. Далі – ситуація на сході станом на тепер. Найбільші міста Донбасу в напруженні та страху. За 3 доби Донецьк і Луганськ перетворилися мало не на опорні пункти бойовиків. Окрім обстрілів силовиків, у містах надзвичайно складна криміногенна обстановка. Щодня у рази зростає кількість розбійних нападів та пограбувань. Наприклад, за добу в регіоні зникли більше ніж 20 автомобілів. А лише за день бойовики викрали як мінімум 10 жителів Донецької та Луганської області. Так, вчора у Донецьку бойовики викрали директора шахти та його заступника. У місті Петровська Луганської області бойовиками був затриманий і вивезений у невідомому напрямку заступник директора з безпеки хімічного казенного об'єднання імені Петровського. Крім цього, на територіях, захоплених бойовиками, тривають розбійні напади та пограбування. Бойовики за розбійні напади виправдовуються. Мовляв, перевтомилися від бойових дій. І до Донецька вже увійшли в стані стресу. Бідкається самозваний міністр оборони самопроголошеної ДНР Ігор Гіркін. Не всі із бойців оказалися, ну, як сказати, достатньо хорошо были подготовлены к тому, чтобы сразу попасть после окопов, после разрушенного и постоянно обстреливаемого Славянска и Краматорска попасть в абсолютно мирный город. Та стрілок обіцяє, стрес бойовики здолають, а тим, хто і далі не припинить пограбувань та збройних нападів, загрожують військово-польові суди. На вулицях Донецька тим часом зростають нові барикади та блокпости бойовиків. Батальйон «Восток» захопив основні адмінбудівлі. Так званий командир Служби безпеки самопроголошеної ДНР Олександр Ходаковський каже, зараз умови великого міста для його бойовиків найбільш зручні для введення бойових дій із силами АТО. Звісно, численний перевес і превосходство в живій силі на сьогоднішній день нівелюється умовами, в яких ми окажемося для ведення бойових дій. Із продуктами у місті перебоїв нема. На полицях магазинів та ринків харчів удосталь. Асортимент поменшав, ціни зросли. Втім, в інспекцію, що їх контролює, запевнили. Катастрофічних спекуляцій на сході немає. Супермаркети розцінок необґрунтовано не завищують. Вартість продуктів зростає, як і по всій Україні. Відтак, за півроку подорожчало ледь не все. Макарони на 14%. Це у середньому по державі. Гречка на 22%. Найдорожча на Донеччині. Пару гривень додали м'ясо. М'ясо та птиця. Але якщо у решті регіонів ревізорів за шалену націнку можуть покарати, на сході ситуація гірша. Казати, кого не казати? Тільки Владимир Владимирович, разве що. Видвинути так наші пости, наші служби, да? Ну, вони теж люди, я как бы не можу їх заставити пойти. Сейчас немедленно проверить, так сказать, да они туда не доберутся. У нас сегодня, например, под Луганском, Станично-Луганска, блокировано. 10 дней нет света. 10 дней там только один хлеб, потому что взорван один мост, так сказать, везде блокада. У Луганську бойовики на танках штурмують місцеве литовище. Аеропорт підконтрольний українським військовим, його обстрілюють уже 2 добу. До бронетехніки бойовики ще додали залпи із системи реактивного вогню «Град». Про це повідомляють у штабі АТО. Те, що на озброєнні бойовиків такі є, підтверджують і в самій так званій ЛНР. Система «Град», «Град», це протиповітряна оборона.
За останню добу через обстріли троє людей загинули, п'ятеро поранені. Бойовики обстрілюють також околиці Луганська, де розташовані позиції українських військових. Сьогодні неподалік Луганська під час мінометного обстрілу блокпосту загинуло два українських військовослужбовця. Також там отримав важку травму наш колега, журналіст телеканалу «Інтер» Роман Бачкала. Там він робив репортаж з місця події. Журналіста доставили вертольотом у Харківський військовий госпіталь. В деяких районах міста почались перебої з електропостачанням. Пошкоджені будівлі коледжу Луганської академії наук і його гуртожитків. Я вообще не то, что шокирована, у меня просто нет слов. Я просто не ожидала вообще, что такое может вообще когда-либо произойти. Звоню по телефону для того, чтобы появиться снова здесь на работе. А мне говорят, что колледж в руинах. Шляхи навколо Луганська заміновані, повідомляють у РНБО. Зокрема, траса у напрямку Артемівська. Кажуть, заради безпеки сили АТО повідомили про це місцевих жителів. А у Краснодоні унаслідок артобстрілу зруйновано каплицю у житловому кварталі. Дах та вікна розтрощені. Також унаслідок обстрілу були пошкоджені прилеглі до каплиці житлові будинки. А вон, смотри, люди позаклеювали вікна крест-накрест, як у Вторую мірову. Жодних бойових дій проти мирного населення українська армія не веде. Ще раз нагадали та наголосили у РНБО. Кажуть, бойовики все частіше маскуються під військових та використовують українські прапори. Та кожен з мирних, хто хоче покинути зону бойових дій, може вже завтра виїхати до Києва і Львова безкоштовно. На поїздах Сватове, Київ та Луганськ, Львів, повідомили у Луганській ОДА. Для цього достатньо паспорта з пропискою. Офіційний Київ переговорів із представниками самопроголошених ДНР та ЛНР вести не буде, наголошують у адміністрації президента. Україна зробила все, щоб вирішити ситуацію на Сході миром, але усі її кроки були односторонніми. І щойно бойовики повтікали із Слов'янська, у місто почали повертатися його мешканці. Зараз тут працюють сапери, тож на вулицях вже майже безпечно. Місцевим надають гуманітарну допомогу. На в'їзді у Слов'янськ шикуються черги авто. Люди не приховують сліз. Уздовж дороги черга машин. Жителі Слов'янська чекають, коли зможуть заїхати в рідне місто. Після звільнення форпосту бойовиків українською армією біженці повертаються. Радость от того, что возвращаемся домой наконец-то. Мир. Блокпости навколо міста – усі під контролем силовиків. Людей поки що тримають у чергах, щоб перевірити і допомогти. Ця сім'я зізнається, виїжджали ледь не останні. Усе ще вірили, що пересидять. Думали, не доживемо до утра, а потім зібрали речі во вторник цієї неділі і уїхали. Ми ще сиділи довго, до останнього, думали, все, ми такі стійкі. Але коли наш мікрорайон почали бомбити дуже сильно, просто вже зібрались от во вторник. З понеділка на вторник була страшна ніч, і от... Слабо, що уїхали, дитину вивезли. Тим, хто майже місяць перебував без води, світла та їжі, надають гуманітарну допомогу. Це 40 тисяч місцевих мешканців, які не лишили місто. Військові та волонтери роздають людям хліб, соняшникову олію, воду та інші харчі. На вулицях черги. Тисячі людей прийшли для того, щоб отримати гуманітарну допомогу. Людям не вистачає елементарного хліба, води. Гуманітарну допомогу надаватимуть доти, доки місто не зможе нормально функціонувати. Найголовніше питання – відновлення соцвиплат. Наладити отримання матеріальної допомоги людям, щоб у них були гроші, щоб почалося денежне обращення. До цього часу будуть возитися продукти питання і вода в ті райони, в яких вона розсутствує. Сапери розміновують Слов'янськ. У місті ще чимало нерозірваних снарядів і замінованих будинків. А перед приїздом президента України у середмісті знайшли підпільний склад боєприпасів. Зокрема, протипіхотні міни, реактивні протитанкові гранатомети тощо. Також тут є всі упаковочні листи, які, прошу зазначити, пишуться на російській мові. В наших частинах вже давним-давно все... На українській мові. Антитерористична операція триватиме й надалі. Однак бойовикам укотре нагадують про шанс класти зброю та отримати амністію. Ірина Коваленко, новини UBR.
Українська льотчиця Надія Савченко, яку луганські бойовики тримали у полоні, опинилася в Росії як біженка. Принаймні, на такому формулюванні наполягає слідчий комітет Російської Федерації. Розказують, вона, мовляв, перетнула кордон без документів, була затримана і аж раптом з'ясувалося, що проходить по кримінальній справі як підозрювана у причетності до вбивства російських журналістів. Зараз Савченко у Воронезькому СІЗО, буде там до 9 вересня. Росіяни кажуть, що з'ясовують, із якою метою полонянка луганських бойовиків прибула в Росію. Ярослава Марущенко продовжить тему. Українська військова льотчиця Надія Савченко, яку викрали бойовики на Донбасі у Воронезькому СІЗО. Її звинувачують у вбивстві російських журналістів ВДТРК Ігоря Корнелюка та Антона Волошина. Російські слідчі твердять, нібито саме Надія Савченко встановила координати групи російських журналістів і передала їх військовим. За клопотанням слідства Савченко тримають під вартою. Але як жінка могла опинитися на території Росії – загадка. Адже її наприкінці червня взяли в полон проросійські бойовики біля міста Щастя на Луганщині. У російських слідчих така версія. Савченко сама добралася на територію Росії. Взяли її без документів, як біженку. Савченко обвиняється в пособничестві в убийстві двох і более лиц общеопасним способом по мотивам політичної ненависті. Що касається задержання Савченко, то, як вияснилось, вона без документів під видом біженки пересекла границю Росії. И вот при проверке документов в одном из населенных пунктов она была задержана для установления личности. После чего и выяснилось, что Савченко проходит как подозреваемая по уголовному делу об убийстве российских журналистов. У Генпрокуратуры Украины уже заявили, им невідомо, як Надія Савченко опинилася у Російській Федерації. А в українському МЗС назвали вивезення Надії Савченко до Росії незаконним. Вважають такий факт викраданням і свідченням співпраці з терористами. І вимагають від російської сторони звільнити її якнайшвидше. Україною висловлено рішучий протест у зв'язку з протиправними діями російської сторони, а також висунуто вимогу щодо невідкладного надання українським офіційним представникам повної та вичерпної інформації про обставини вивезення Надії Савченко до Росії, об'єктивного розслідування цього факту і покарання винних. Про 31-річну Надію Савченко, штурмана оператора вертольота Мі-24, яка була в Іраку, а ще безстрашно воювала на рівних із чоловіками у складі добровольчого батальйону «Айдар», усі заговорили після оприлюднення відео з її допитом терористами зі Сходу. Жінка мужньо відповідала на усі запитання. Після цього тисячі українців у соцмережах вимагали якнайшвидшого її звільнення. Але про Надію майже не було інформації. Можна услышати корінь вашої ідеї, суть ідеї, в чому ваша? Я давала присягу народу захищати Україну і територіальну цілісність України. Я давала присягу українському народу. Народу захищати від кого? Захищати від зовнішнього вторгнення. А хто у нас внутрішнє вторгнення, откуда у нас? З Росії. Скільки зараз знаходиться проти нас сил, які, що ви можете розказати? Ви думаєте, я це знаю? Я думаю, знають. Я думаю, вся Україна. За словами адвоката Савченко у Воронежі Миколи Шульженка, Надія нині почувається добре, умови її утримання задовільні. Глава представництва України при ЄС посол Константин Єлисеєв вимагає від Євросоюзу нових санкцій щодо Росії за фактично викрадення української льотчиці. У адміністрації президента кажуть, ситуація на контролі в Петра Порошенка. Він уже доручив МЗС та Генпрокуратурі розібратися у цій ситуації та зробити усе, аби Надія повернулася додому. Ярослава Марущенко, новини ЮБІАР. 8 мільярдів гривень. Саме стільки оцінюють відновлення Донбасу. І це попередня цифра, каже прем'єр Арсеній Яценюк. Каже, де взяти гроші будуть думати, ймовірно, залучать донорів. Для потреб півночі Донеччини створять спеціальне агентство, що буде акумулювати кошти, як бюджетні, так і благодійні, розповідає донецький губернатор Сергій Тарута. Сьогодні тут вже отримали гуманітарну допомогу від Офісу Верховного комісара ООН у справах біженців. Ще про що говорили сьогодні урядовці, чула Олена Лоскун. Відбудовуватимуть схід зі Слов'янська. Ціна питання більш ніж 8 мільярдів гривень. Вчора о 15:30 прибув електропотяг Харків-Лозова-Слов'янськ. Тобто вже відновлене сполучення. Останній раз він курсував у травні місяці. По-друге,
Ми подивилися всі мостові переходи, але роботи почнуться одразу після того, як пройде процес розмінування. Частина міста Слов'янськ тепер уже і зі світлом протягом 10 днів. Електрика з'явиться у всіх будинках. Відновлено енергопостачання в 19:40, електропостачання центру міста Слов'янську. Це споживачі практично першої категорії електроспоживання. Виконуються інші роботи, пов'язані з забезпеченням, повним забезпеченням електричної енергії міста Слов'янськ. А ще у звільненні міста нарешті почали доставляти пенсії та інші соціальні виплати. 251 мільйон гривень. Саме стільки жителі Слов'янська і Краматорська недоотримали за час проведення там АТО. Все профінансовано вже повністю і в місті Слов'янськ, і в Краматорськ. Зараз ми працюємо разом з Ощадбанком і з Укрпоштою. Робимо доставку всіх цих пенсійних виплат. Ну, народ сприймає це як позитив. Усіх тих, хто причетний до розрухи на Сході, прем'єр пообіцяв покарати. І нагадав, що Мін'юст через суд домагатиметься ліквідації комуністичної партії. Мовляв, саме її члени найактивніше співпрацювали із сепаратистами. Це заборона не політичної партії, а заборона тих, хто підривають українську незалежність, хто бореться з українською державою і хто замахнулись на основи конституційного ладу в державі. Якщо доведуть провину й інших депутатів, на них чекає позбавлення недоторканності та в'язниця. Це ж стосується і членів громадських об'єднань та організацій. Далі в уряді переходять до газової війни з Росією. Без її блакитного палива Україна обходиться уже майже місяць і виживає за рахунок власних запасів. Жодного кубометра ресурсу офіційний Київ із транзитних потоків до Європи не відбирає. Навіть попри постійні закиди з боку керівництва сусідньої федерації. Про це заявляють у Міністерстві енергетики. Більше того, країна готується відстоювати свої права у Стокгольмському суді. Сьогодні справа «Нафтогазу» проти «Газпрому» знаходиться в арбітражному суді. І Україна там сьогодні має свої вимоги до «Газпрому». Ці вимоги складають близько 6 мільярдів доларів Сполучених Штатів за той обсяг газу, який Україна вважає переплаченим, позанадто несправедливим, високим цінам. За словами Арсенія Ценюка, нині основне завдання – переобладнання котелень. Вони мають працювати не на газі, а на інших видах палива. Хто до порад уряду дослухається, отримає спеціальні бонуси, а саме збільшення рентабельності. Приємні сюрпризи у вигляді пільг обіцяють і для населення, яке встановить удома електричні обігрівальні котли. Зараз тариф на електроенергію – 1 гривна 19 копійок. Якщо ви придбали електричний котел, то нічний тариф на електроенергію – 30 копійок, в 4 рази менше. Тариф протягом дня – 80 копійок. Остаточно зіскочити із кремлівської газової голки Україна зможе уже через 10 років. Принаймні на це сподіваються у Кабміні. Олена Лоскун, Василь Дендін, новини ЮБР. Цієї ночі у зоні АТО загинув начальник штабу 5-го батальйону тероборони Прикарпаття. Снайпер йому поцілив просто у скроню. Офіцер не мав ані бронежилета, ані каски. Нагадаю, через відсутність захисних засобів Прикарпаття у зону бойових дій не відпускала була Франківська обласна рада оборони. Доправили бійців туди наказом штабу АТО. Сьогодні на вулиці вийшли земляки бійців Прикарпаття. Вони вимагають гідно екіпірувати захисників, що боронять українську незалежність на Донбасі. Нічний бій під Амвросіївкою став для прикарпатських військових справжнім пеклом. Так приказують події минулої ночі родичі тих військовослужбовців, які зараз воюють із бойовиками на Сході. Вони мали бути як допомога для всіх, що вони там, якщо десь заміна, щось такого. А їх зразу на передову відправили, перша ж ніч вони вели бій цілу ніч. Тож батьки прикарпатських вояків повстали проти місцевої влади. Матері та дружини військових 5-го батальйону зібралися біля обласної адміністрації висловити головну претензію чиновникам. Їхні хлопці їдуть на фронт непідготовлені і беззахисні. Хлопців кинули як гарматне м'ясо посеред поля, без бронежилетів, без бронетехніки. Вони 3 доби відстрілювалися, їх обстрілювали, їм ніхто не
прийшов на допомогу, хоча вони її просили. І коли розстріляли їх командира, снайпер, теж їм ніхто не прийшов на допомогу. І ви розумієте, що на даний момент ніхто, я не можу додзвонитися до чоловіка, я не знаю його подальшої долі. Вимагаємо, щоб негайно їх обмандирували, дали якусь бронетехніку для захисту. Вони ж не поїхали туди вмирати, вони поїхали звільняти державу. А це вже кімната нарад, куди губернатор таки запросив матерів та дружин військових, пояснював, як зараз усім непросто, але обурена аудиторія його майже не слухала. Ми хочемо дізнатися, чому наші хлопці без бронетехніки бою відбивали бій, дві роти сонечні повні, відбивали бій. 3 доби, і їм ніхто не прийшов на допомогу. І без бронетехніки, і без захисту. Чому їм не прийшли на допомогу? Чому вони взагалі не рахували, що вони там є? А ви, пан Павлюк, ви ж обіцяли, що хлопці будуть в бронежилетах. Жінки впевнені, їхніх хлопців послали на загибель, бо на передовій воякам не дали ні касок, ні бронежилетів. Хто цим керує, хотіли почути від військового комісара області Ігоря Павлюка. Той таки прийшов на розмову і пояснив, як сталася трагедія під Амвросіївкою, коли загинув їхній земляк Юрій Баран. Він всі питання юридичні, які по канонам нашим військовим, вирішив і поступила команда йому повернутися назад від нашого керівництва. Люди вважають, комісар їх обманув, казав, прикарпатський батальйон буде в тилу, точніше, у Запорізькій області. Натомість хлопців відразу перекинули в гарячу точку, а до них привезли Миколаївський батальйон охороняти газогін. Кажуть, пускати західників під танки – це політика зверху. Андрій Троценко не виправдовувався, лише пообіцяв, бронежилети будуть. Питання амуніції батальйону вирішуватимуть на Раді оборони. Напередодні ж влада Прикарпаття виділила майже 1,5 мільйона гривень на екіпіровку військових і міліції. Утім, простежити, чи дійдуть гроші до батальйону, люди не можуть. І поки що вірять чиновникам на слово. Світлана Максименко, новини. І це ще не все. Не перемикайте. Ліки в Україні подорожчали на 50%. МОЗ вважає, що істотна частка накруток – справа рук фармацевтів. Десь він коштував 80-77, то зараз 140. От, і з пенсією, вибачте, 1000 гривень, от, то це просто пенсіонерам нереально потягнути такі ціни. Чи безпечно їздити до Межигір'я? У кількох тамтешніх овечок знайшли туберкульоз. Усі волонтери самооборони мають пройти обстеження. Проведено туберкулізацію і виявлено у 2 тварин реакцію на туберкульоз. Громадян Росії, що публічно закликатимуть повернути Крим Україні, штрафуватимуть, а чи навіть позбавлятимуть волі до 4 років. Якщо Володимир Путін підпише закон, схвалений сьогодні Держдумою. Він посилює кримінальну відповідальність за заклики до сепаратизму. Публічними закликами в Росії вважаються і дописи в інтернеті. Тим часом очільник російського МЗС не радить нікому, включно з Україною, навіть розглядати ідею воювати за Крим. Таке Сергій Лавров заявив своїй італійській колезі. Він пригрозив доктриною нацбезпеки, згідно якої Кремль має право застосувати усі наявні у його арсеналі сили і засоби для відбиття агресії, включно із ядерною зброєю. Це дослівно. Нагадаю, весь світ, ООН, ПАРЄ, ОБСЄ, Сполучені Штати та ЄС приєднання Росією Криму називають анексією і жодним чином не визнають. Если я правильно услышал в вашем вопросе такой скрытый намек на возможность какого-то нападения на российскую территорию, каковой является Республика Крым и Севастополь, я бы никому этого не советовал делать. У нас есть доктрина национальной безопасности. А ще у Москві сьогодні заочно арештували Арсена Аваккова, міністра внутрішніх справ України. 2 липня той самий басманний суд вже заочно заарештував дніпропетровського губернатора Ігоря Коломойського. Обох Росія оголосила ще й в міжнародний розшук. Їм закидають викрадення російських журналістів, убивства і застосування незаконних способів ведення війни. Коломойський, а слідом за ним і Аваков, кажуть, усі ці кроки Кремля свідчать, їхня робота неабияк дратує режим Путіна.
Майже 30 уже офіційних звернень українського МЗС щодо захисту прав українців, незаконно позбавлених у Росії волі, федерація залишає без відповіді, каже речник міністерства Євген Перебійніс. Наголошує, це є свідомим і брутальним порушенням прав людини. Вітчизняний МЗС обурений рішенням російського суду щодо продовження арешту українському режисеру Олегу Сенцову до 11 жовтня. І наполягає на звільненні затриманих у Курську громадян України Юрія Яценка і Богдана Бричевського. За даними МЗС, їх мають намір утримувати під вартою до 15 липня. Справа Олега Сенцова та інших громадян України перебуває на особливому контролі Міністерства та Посольства України в Росії. Ми продовжуємо вживати заходів з метою повернення затриманих на батьківщину. Ми звертаємося до міжнародного співтовариства підтримати зусилля України та вплинути на російську владу для негального звільнення невинних громадян нашої країни, які стали заручниками антиукраїнської політики Кремля. Продовжуємо випуск. Наполовину подорожчали в Україні ліки. Переважно через курс долара і запровадження 7% ПДВ. Але МОЗ переконаний, нагрівають на ціні руки і фармацевти. Розібратися із цифрами на аптечних цінниках обіцяли місяць тому, але відтоді ті цифри не змінилися, каже Тетяна Шумська. Ніна Данилівна виходить з аптеки з похиленою головою. Жінку не радують ціни на ліки. Вона вже кілька років вживає препарат для кращого функціонування серцево-судинної системи. Тепер він став чи не вдвічі дорожчим. Це просто жахіття. Десь він коштував 80-77, то зараз 140. От і з пенсією, вибачте, 1000 гривень. От то це просто пенсіонерам нереально потягнути такі ціни. А от Світлана Андріївна від необхідних їй медикаментів уже відмовилася. Жінка страждає на перепади тиску. Щоб їх нормалізувати, лікар виписав препарат. Однак після подорожчання він став їй не по кишені. На болі дешове йде. Аналог, ви ж розумієте, що це вже не то. Воно зараз стоїть теж більше 200 гривень. Я відказалась, тому що я не можу собі дозволити. В середньому розцінки в аптеках зросли на 50%, переважно через зростання курсу долара та запровадження 7% ПДВ. Утім, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я, крім об'єктивних причин, мало свій вплив і бажання фармацевтичного бізнесу підзаробити. Змусити аптеки переписати цінники відомство не може, бо це приватні структури. Мало того, що девальвація, мало того, що 7% ПДВ, і ще така річ, як закладання економічних ризиків. Ситуація нестабільна. Ситуація, де завтра, сьогодні війна, завтра війна, там війна, сьогодні тут може бути. Закладається дуже багато ризиків, в тому числі економічних, для як мінімум збереження своїх прибутків. У фармацевтичній галузі усі звинувачення відкидають. Кажуть, надприбутків не мають. Адже більшу частину ринку регулює держава і встановлює коридор для націнок. Для оптових постачальників, тобто дистриб'юторів, це націнка не вище 10% від закупівельної. А до роздрібного сектору фармацевтичної галузі вона є диференційованою. Скажімо так, від не вище 25%. Знизити вартість ліків на 30-40% обіцяють у Державній інспекції з контролю за цінами. Це має відбутися за рахунок запровадження референтного ціноутворення, коли вартість медпрепаратів залежатиме від того, скільки вони коштують в інших країнах. Порівнюватимуть зі Словаччиною, Болгарією, Польщею, Чехією та Молдовою. Середня вартість буде у нас. У неї є коридор. Вона може, так сказати, освоїти тільки свій коридор, на який вона може підняти свої ціни. Там 15%. Все. Больше она ничего не может, потому что все остальное есть преступление закона. Організації, в які об'єдналися пацієнти, вже попереджають, якщо ситуація з вартістю медикаментів не зміниться, восени лікувати онкохворих в Україні не зможуть. Адже цьогоріч на їхні потреби бюджет виділив усього 200 мільйонів. Навіть за старими розцінками цього б вистачило тільки для 18% хворих. Тепер лікуватися безкоштовно зможуть узагалі одиниці. В этом году уже получат только 7, даже не 18, а 7. 93% не получат. Но это страшные цифры в конечном счете, потому что мы понимаем, что смертность онкологии в Украине самая высокая. То есть около 290 человек за сутки. Зниження ліків на 40% і запровадження референтного ціноутворення профільне міністерство анонсувало ще місяць тому. Втім, поки що змогли ухвалити тільки постанову. Тетяна Шумська, Роман Пух, новини UBR.
Пограбування, розбій, викрадення авто – це далеко не повний перелік злочинів, що їх скоїли так звані майданівці. Ті, хто, як каже генпрокурор Віталій Ярема, дискредитують саму ідею Майдану і створюють у центрі столиці небезпеку. ГПУ, МВС, СБУ та міська влада вирішили покласти тому край. Із деталями Ксенія Тартинська. 158 злочинів. Серед них 4 бійки зі смертельними наслідками, 14 розбійних нападів, 73 крадіжки, шахрайство і навіть виготовлення наркотиків. Такі правопорушення оприлюднив Генеральний прокурор України. І це все було на Майдані. Загроза здоров'ю населення, небезпека, умови для створення заворушень, низка заблокованих адмінбудівель. Віталій Рема називає основні причини, чому майданівцям уже час пакувати речі і піти. Допомоги прокурор просить у МВС та голови СБУ, аби і вони вжили нарешті невідкладних заходів. В разі, якщо вимога Генеральної прокуратури не буде виконана, особи будуть притягнуті до кримінальної та іншої юридичної відповідальності. Попереджаю працівників правоохоронних органів та Київську міську державну адміністрацію, що ваша бездіяльність та неспроможність виконувати визначені законодавством функції функціональні обов'язки провокують правопорушників до подальших злочинних дій. А кілька десятків наметів на головній площі столиці стоять просто непохитно. Їхніх мешканців такі заяви генпрокурора не лякають, бо кажуть, нікуди не підуть, а Яремі дадуть відсіч. Так не вийде. Я голими руками не воював і буду голими руками не воювати. А Ярема, ти прекращаєш пугати Майдану. Ти Майданом не пугаєш, ні я. Не бій спосабами. Якщо хоч вийде, виходи на один на один. Усі звинувачення у злочинних діях майданівці спростовують, мовляв, це дискредитація. Розповідають, що тут навмисно селять підозрілих людей і переконують, вони тут не байдики б'ють. Ми блокуємо Верховну Раду. Ми боремося по-простому з корупцією. Ми заставляємо Верховну Раду працювати, ми люструємо суддів. Ми тут залишаємося і міняємо цю країну на краще. Коли буде справедливість покарання, так мовити, от тоді ми спокійною душою розійдемося по своїх домівках. Пропозиція мера переїхати тимчасово або в заміські санаторії, або на територію Київської фортеці їх не влаштовує. Я не хочу пропонування цього Кличка, я не хочу сказати, якщо він розуміє і якщо він має розум в голові, хай не робить їх помилок, бо взагалі йому одному нас не подолати. Сам же столичний керманич налаштований мирно, але вкотре повторює, Майдан має розійтися. Ми повинні спілкуватись і робити так, щоб люди пішли. Силовий розгон Майдану, я впевнений, може бути, це тільки крайній якийсь крок. Я не розглядаю цього, ніколи не розглядав. Майданівці кажуть, вони заприсяглися стояти, доки не змінять систему влади. Ми хочемо просто, щоб це все налаштовувалось, а не рушилось знову, тобто котилося кудись в прірву. І до нас дуже багато киян звертаються, хлопці, стійте, будь ласка, ми вас просимо. З наших 800 побратимів, 750 там і 50 тут. То як ви можете нам казати, що нам робити? Тож стоятимуть до останнього. Ксенія Тартинська, Сергій Дунда, новини UBR. Віталій Кличко презентував план своїх першочергових дій на посту столичного мера. Насамперед, обіцяє вдарити по корупції. Гарантує киянам онлайн-доступ до усіх фінансових документів, публічний контроль закупівель, аудит комунальних підприємств і єдину базу даних власників майна. Ще пропонує урізати бюджетні витрати і впровадити енергозберігаючі технології. Ну а поза як грошей на усе це у бюджеті немає, Віталій Кличко хоче залучити інвесторів. Одна людина не може нічого зробити. Це командна гра. І ми, кияни, повинні повернути в Київ самоврядування. Ми повинні повернути верховенство права. Ми повинні повернути справедливість. Це ключове завдання. І у мене не так багато часу. Півтора року я повинен показати ефективність. І цю ефективність повинні оцінити кияни. Чи безпечно у Межигір'ї? У кількох тамтешніх овечок ветеринари діагностували туберкульоз. Тож усі волонтери самооборони мусять пройти обстеження. А ось для відвідувачів вхід чомусь не закривають. Чому так? Питав Сергій Моргун. Жодних застережень про небезпеку немає на вході до Межигір'я. Немає їх і біля звіринцю, де перебувають хворі на туберкульоз тварини. Про це вже кілька днів запевняє комендант резиденції керівник тамтешнього зоопарку.
проведено туберкулізацію і виявлено двох тварин реакцію на туберкульоз. Після розтину однієї тварини ми з'ясували, що вона хвора на туберкульоз, у неї на печінці були ознаки туберкульозу. Зараз передані зразки на дослідження в державну лабораторію. Аби заборонити вхід до резиденції або принаймні до зоопарку, епідеміологи передовсім мають виявити не так саму хворобу, як її форму. Тоді стане зрозуміло, чи передається вона лише тваринам, або ж може нашкодити і людям. Керівник зоопарку у Межигір'ї переконує, резиденцію потрібно закрити на період цих досліджень. Такої ж думки дотримуються й у Вишгородській ветеринарній службі. Це саме вони кожні півроку проводять огляд тварин у районі. І це вони ж виявили хворобу межигірських звірів. Ми, свого боку, і районна адміністрація, і ветеринарна служба, і районна, і обласна, та навіть державна, в принципі, заходи розробили. Саме перше – це забезпечити виконання оздоровчих протитуберкульозних заходів відповідно пункту 4.4 діючої інструкції з профілактики та боротьби з туберкульозом тварин. А саме – вхід та в'їзд стороннім особам на територію. І після того почати профілактику для тварин. Усі рекомендації теперішнім керівникам резиденції передали. Утім, комендант виконувати їх не квапиться. Каже, під туберкульозом просто маскують політичні ігри. Мовляв, кілька днів тому у Межигір'ї за загадкових обставин померло з півсотні качок. І він має підозрюваних. Є спроби від партії «Свобода» і від Міністерства аграрної політики на чолі з директором і з помічником Ігоря Швайки Юрія Стеценка забрати це все під агропромислове міністерство, не маючи на це жодних законних підстав. Комендант чекає, аби уряд узаконив його волонтерську діяльність і надав резиденції статусу державного заповідника, але не на балансі парку Пуща-Водиця, де та перебуває зараз. Власне, останній за законом і повинен опікуватися Межигір'ям, але там нарікають на коменданта. Він нібито їхній законній діяльності перешкоджає. На сьогоднішній день Мінагрополітики не може прийняти Межигір'я ні на баланс, ні на позабаланс, тому що слідча група Генеральної прокуратури розслідує кримінальну справу щодо злочинів бивших високопосадових урядовців. Вже два рази група Генеральної прокуратури намагається попасти для того, щоб розпочати слідчі дії, але не пускають цю слідчу групу на територію. А лише після цих слідчих дій офіційний власник і зможе нарешті прийняти під свою опіку резиденцію. Тож виходить, що нині, за словами заступника глави адміністрації Вишгорода, обмежити екскурсії або взагалі їх заборонити може тільки теперішній господар Межигір'я, тобто комендант. Зрозуміти, щоб ми якось хоча б вступити в правове поле. Перш за все. Але законність, перш за все, нема з ким. Де гарантія, що якщо, скажімо так, треба буде відповідати, чи буде той самий комендант на Межигір'ї? Без згоди керівництва закрити резиденцію на карантин санепідемстанція може лише після лабораторної перевірки, а це щонайменше місяць. Ворота ж до Межигір'я відчинені, і туристи вільно відвідують територію. Сергій Моргун, Олександр Черняк, Максим Масленников, новини UBR. І не перемикайте, дуже скоро наш наступний ефір. Побачимось.